Волинський тиждень на 12-му. У студії Роман Вербич. Вітаю. Впродовж цілого тижня журналісти 12-го збирали цікаві теми, перетворювали їх у сюжети і ділилися ними з вами, нашими глядачами. Сьогодні пригадаємо про найцікавіше, про жінку, яка до 2014-го була сепаратисткою, про чоловіка, який до Луцька приїхав на інвалідному візку, про сьогодення Нискінецького монастиря, де цілих 5 років служив скандально відомий Павло Лебідь та, на превеликий жаль, про гіркі втрати війни. З них і розпочнемо. Повернувся за кордону, щоб вигнати загарбників з рідної землі, але, на жаль, загинув. Волинянин Юрій Юхимюк – приклад мужності та великої любові до України, за яку й віддав своє життя. Попрощатися з героєм та віддати шану прийшли сотні людей. Жив та працював у Німеччині, але з початком повномасштабного вторгнення повернувся на рідну Волинь. У боротьбі за свободу України загинув Юрій Юхимюк з села Гірка Полонка. З полеглим захисником прощалися у неділю 21 травня. Про нього завжди залишиться світла, гарна пам'ять. І пам'яті цієї не буде кінця. Це людина двоє генерацій, це людина цвіт української нації. Юрію Юхимюку було лише 25 років. У чоловіка залишилися батьки, рідна сестра і кохана дівчина. Попрощатися з героєм прийшли родичі, друзі, побратими та односельчани. Мені здавалося, що я звикший до, що мене не задіває зазвичай смерті. Юхим, я завжди дивувався, як в ньому суміщаються такі риси характеру, поведінці усьому. Юрій не мав армійського та бойового досвіду, але прагнув захищати рідну землю від окупантів у зоні бойових дій. У серпні йому вдалося потрапити на фронт. Він був навідником гармати батальйону «Вовки да Вінчі». Побратими кажуть, що із смертю Юхима, саме так його називали у війську, їхній підрозділ поніс непоправні втрати. Дуже довго навчався і вже зовсім пізніше став одним з наймайстерніших навідників артилерії. Що, власне, дуже дивувало, адже людина без військової освіти, але дуже швидко опанувала фах. Це була його риса, він завжди робив ті справи, за які брався на совість, і у роботі, і у навчанні. І, власне кажучи, на війні це сталося також. Він опанував свій фах досконало. На жаль, життя справжнього патріота України обірвалося 17 травня під час бойових дій у місті Часів-Яр на Донеччині. Поховали захисника на місцевому цвинтарі у рідному селі. Ми висловлюємо щирі співчуття родині, близьким та побратимам героя. Марія Вавренюк, Тарас Гендес, 12-й канал. Взяв удар на себе. У вівторок Луцьк попрощався із загиблим захисником Ігорем Козачуком. Цьогоріч він мав відсвяткувати свій 50-й день народження. На війну Ігор Козачук пішов у перші дні повномасштабного вторгнення добровольцем. Вдома його чекали мама, дружина і 3 доньки. Свій останній бій прийняв на Донеччині неподалік міста Часів-Яр. Взявши удар на себе, лучанин врятував кількох своїх побратимів. На прощання з героєм була наша знімальна група. Ігор Козачук, позивний «Калина». Символічно вінком із цими ягодами прикрасили його похоронний хрест. Ба більше, в день його загибелі, розказали нам рідні, біля хати, де проживав захисник, зацвів кущ калини. Хороша людина був, приємний такий завжди ж, товариський, да. Добрий, сильно добрий. Про доброту Ігоря Козачука говорив абсолютно кожен, до кого ми підійшли перед церемонією прощання з героєм. Дуже добрий. Це родич мого чоловіка, але він мій товариш такий, що не передати. Він ніколи нікому не відказав, от я ж старша скільки була, як він ніколи не нагрубив, він поганого слова не сказав. До війни деякий час чоловік працював водієм на фірмі, що займалась виготовленням вінків. Ми робили ці такі вінки, він розвозив по місту. Це була дуже добра людина. Сьогодні ті ж вінки прикрасять його могилу. Захисник Ігор Козачук загинув 18 травня, виконуючи бойове завдання біля міста Часів-Яр на Донеччині. Він себе повів як справжній командир. Адже в машині було декілька чоловік. Він спочатку потурбувався, щоб вижили побратими, і весь удар взяв на себе, на свої груди і на свою спину. Символічно, що проповідь на прощанні з Ігорем Козачуком читав Дмитро Каленюк. Він – капелан батальйону, в якому служив загиблий.
Братику, велике тобі пошана, велика тобі дяка за те, що і в моєму житті я маю щастя побувати з тобою. Мав щастя бути в одному строю з тобою, стояти. З одною зброєю захищати країну, всіх тих, кому потрібна допомога, хто не може за себе сам постояти. Зброю до рук лучанин Ігор Козачук взяв у перші дні повномасштабної війни. Він добровільно пішов боронити землю від російських загарбників. Велика подяка вам, мамо, за те, що ви виховали справжнього героя, ви виховали справжнього чоловіка. Велика вам дяка за це. Мама Ігоря Козачука сьогодні ні на крок не відійшла від домовини сина. У той день, 18 травня, росіяни вбили не просто її дитину, вони забрали в неї цілий світ. Їздив, доїжджав, все для її. То. І для нас, він не троюрідний брат, він для нас був дуже добрий. Спілкувався завжди з родиною, такий був. Хоч ми кажуть, троюрідні, сьогодні рідні вже так не спілкуються, як він, да. І нам дуже його шкода, дуже. В Ігоря Козачука залишилося троє доньок. Старша лише місяць тому вийшла заміж. Двох він так і не зможе повести до вівтаря. Він назавжди залишиться для матері найкращим сином, для дружини – люблячим чоловіком, для доньок – найтурботливішим татом, а для побратимів – людиною мужності і героїзму. Перед вами лежить справжній герой. Живим коридором лучани проводжали земляка на театральному майдані, звідки домовину з тілом героя Ігоря Козачука повезли на міський цвинтар у село Гараща. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал. «22 травня 2014-го, рівно 9 років тому, бойовики так званої ДНР розстріляли волинських військових під Волновахою на Донеччині. Внаслідок обстрілів тоді загинули 18 бійців, 10 з яких – волиняни. Це були перші важкі втрати в неоголошеній російсько-українській війні. Щороку в цей день лучани приносять у центр міста квіти, аби вшанувати воїнів, які першими пролили кров за Україну». Спираючись на тростину, тягнеться до світлини героя Юрія Масевича його мама. Сюди до нього пенсіонерка приходить рідко, частіше на цвинтар. Кожного тижня. Юрію Масевичу було 43 роки. На війну лучанин пішов добровольцем у перші дні повномасштабної війни. Я казала, сину, куди ж ти йдеш, мам? Я должен йти, я на те вчився. Збивав ті ракети. Мам, тому я професор. Не зачепай мене. Лучанин Юрій Масевич загинув 5 червня 2022 року поблизу села Білогорівка на Донеччині. Вдарив снаряд той. Він навіть не дихнув нічого. Сказали хлопці. Перестав дихати на Донеччині і син цієї жінки. Пані Надія – матір назавжди 41-річного героя Тараса Брайловського. У кожній матері своя дитина дорога, але мого сина ніхто в нашому кутку не назвав Тарасом. Його тільки Тарасиком називали. Росла сама без батька і виховувала свого сина, щоб він ніколи не обіжав ні старих, ні вдів, щоб він всім допомагав. Аби допомогти всім, чоловік взяв до рук зброю. До війська Тарас Брайловський хотів потрапити ще в 14-му. Однак через стан здоров'я, каже жінка, лучанину відмовляли. Оформили сторожем його, правдами, неправдами добивався. І був. Я навіть і не знала, що він казав, що в Одесі він був на сході. На Донеччину чоловік потрапив на початку березня 2023 року. Загинув 1 квітня за 7 кілометрів від Бахмута в Хромовому під час мінометного обстрілу. Захистив свого побратима молодшого хлопця, закрив собою. Усі ці люди прийшли до пам'ятного фотостенду в центрі Луцька, аби вшанувати воїнів, які загинули на Донеччині в 14-му. 22 травня – 9-та річниця розстрілу волинських військових під Волновахою. Дай хоч торкнуся, дай хоч торкнуся, синочок, дай торкнуся, син.
тоді внаслідок обстрілів загинуло 18 чоловік, ще 30 отримали поранення. Це були перші важкі втрати в неоголошеній російсько-українській війні. Голос крові тих, хто полях на полях битви, волає, немов голос Авеля, волає до Бога і до нас. Організовуємося, єднаємося, думаємо, міняємося. Бо якщо нас це не навчить нічому, і ми не візьмемо це до уваги, і не реалізуємо себе правильно, нас дуже гірка доля чекає. Щоб скласти шану загиблим під Волновахою, а також усім, хто за першим покликом став на захист вітчизни, священнослужителі відправили за упокійну літургію, а лучани поклали до стели квіти. Анастасія Качина, Василь Марещук, 12 канал. Мільйони українців все ще змушені покидати свої домівки через збройну агресію Росії. Після початку повномасштабного вторгнення до більш безпечних регіонів України та за кордон виїжджали не тільки жінки з дітьми, а й люди з інвалідністю. Герой нашого наступного сюжету – Богдан Лісо-Іван, з 13 років в інвалідному візку. Непроста дорога з Харкова до Німеччини, повернення в Україну з особистих причин, поповнення в сім'ї. Все це в його історії, яку він розповів нашій знімальній групі. Цей чоловік на інвалідному візку нещодавно переїхав до Луцька з Харкова. Мене звуть Богдан. У мене взагалі не робоча група, у мене перша група інвалідності. Богдан та його дружина Маргарита виїхали з Харкова після початку повномасштабного вторгнення, адже життя в колись квітучому місті стало неможливим. Як почало бомбити, я оглох, оглох, коротше. І біля мене отак, метрів там два, починає рушитись будинок, потрошки. Я, коротше, вже попрощався тупо зі своєю сім'єю. Мирне життя перетворилось на руїни. У нас розбили будинок жінки, розбили, школу дитячу розбили, потім бабусин будинок тріснув пополам, вона там живе. Однак одразу виїхати до безпечного місця Богдан не міг. Спочатку шлях пролягав на тимчасово окуповану територію, адже в небезпеці залишалась його донька Арина. Ми виїхали з Харкова. І поїхали тупо по трупам. Там трупи отак валялись, гражданські, русські, тому що там була колона і йшла на Харків. Донька подружжя знаходилась у бабусі в Харківській області, в селищі Старий Салтів-Вовчанськ, яке майже одразу опинилось у тимчасовій окупації. Богдан розповідає, як їхали за Ариною небезпечними шляхами по розбитому мосту. Там він був розбитий, розбитий був там на трошечки. Там легковушка, вона може проїхати там. Звісно, воно страшно, тому що воно може обрушитись, ця конструкція. Попри страх, дитину треба було врятувати, вивезти з тимчасово окупованої території. Я люблю свою дитину, я за нею піду під пулі, я її заберу звідки там не було б. І поїхали, ми її забрали. Родина не одразу оселилася у Луцьку. Спочатку виїхали до Німеччини, де Маргарита завагітніла. Але народжувати подружжя твердо вирішило в Україні. Поїхали в нікуди, просто в нікуди. Лиш би в Україну. В Україні в Богдана народився син Єлисей. Хлопчику скоро виповниться 5 місяців. З квітня цього року подружжя Богдана і Маргарити разом з дітьми знайшли прихисток у Луцьку. Арина готується піти в місцеву школу, займається танцями в Луцькій танцювальній студії. Вона зараз довчиться онлайн в другій школі, і потім вона піде тут в школу. У Харкові Богдан створив громадську організацію, займався благодійністю, допомагав пенсіонерам та вихованцям спеціалізованого будинку дитини «Зелений гай». Я відкрив общественну організацію свою «Гойська залізний мускул». У Луцьку чоловік ще мало де бував, але вже помітив, тут живуть гарні люди. Добрі, відзивчиві люди, понімаючі, дуже гарні. Якщо б в мене була людина, яка б мене возила, я б спробував, я б все обкатав би. Коли я заїду прямо, а там тупик, там двері, я не зможу нікуди попасти. Чоловік намагається вести активне життя, незважаючи на невиліковну хворобу. Вона не лікується, це... Нижній виражений спастичний парапарез. У мене одна тільки ліва рука нормальна, все остальне спастичне, воно все викручує. Богдан мріє отримати водійське посвідчення і водити авто за допомогою ручного керування. А ще активно цікавиться питанням встановлення зручних пандусів, які б дозволили створити максимально безбар'єрний простір для всіх жителів Луцька. Я хотів тут в Луцьку на права здати, а кажуть, що тут нема такої школи. Тут я би трошки благоустроїв пересування на візочках.
Ну, тому що з пандусами заїзди. Якщо зробити оці рейки трошечки вужче сюди і ширше туди, то люба коляска заїде. Богдан запевняє, це не лише його особиста незручність, адже візочками користуються не тільки інваліди. В його найближчих планах – розробити проєкт нового зручного пандуса для під'їзду будинку, де він мешкає. Героїня ж наступного сюжету визнає сама. До 2014-го була сепаратисткою. Майже все своє життя навіть не сумнівалась. Без Росії – ніяк. Нині ж пенсіонерці з Донбасу болить не лише доля України, а й доля її дитини, сина, якого в будь-який момент можуть відправити вбивати українців. Я була сепаратисткою до 2014 року. Про життя до 14-го переселенка з Донбасу розповідає лише ридаючи. Вона з міста Миколаївка Краматорського району на Донеччині. Це за 20 кілометрів від Слов'янська. Знаєте, літить самоліт гружений, слишно, істребітель гружений бомбами. А тобі слишно, по воздуху вже знаєш, що це істребітель. Він пролітає мимо твоєго міста і за кілька минут там обух бомби. І земля дрожить, земля дрожить. Знаєте, земля дрожить, це як живе существо, вона як прав, як плаче, як просить. Не бомбіть мене, за що? До 14-го року усі мешканці Донбасу, каже жінка, були переконані, що Україні вони не потрібні. Нам всю життя внушали, що ми більше залежимо від Росії. Та події 14-го дали зрозуміти істину багатьом, от тільки, на жаль, не всім. У нас з міста багато посадили на 5 років за сепаратизм, який потім ми в 14-му році зрозуміли, що це. Що нам зовсім не то внушали, що родину треба любити, яка вона не є, ту ж саму Україну. Над її містом не висів прапор Донецької Народної Республіки. Бойовиків так званих ДНР, ЛНР у Миколаївці не було, каже. Мер не пустив. Мера нашого, видиш, ополченці забрали, або русські, або хто вони тоді були, ДНР. І заставляли окопи рити мера міста. У нього там случився інфаркт. У Миколаївці жінка жила в трикімнатній квартирі. До пенсії працювала в торгівлі, а згодом влаштувалася техпрацівницею у місцеву школу. Я проживала з сім'єю. Мама, муж, двоє дітей. Муж умер, мама умерла. Діти виросли, пороз'їжджались. Донька переїхала у Харків, а коли почалась повномасштабна війна, знайшла прихисток за кордоном. А от син жінки... З сином сложно. Він живе в Росії, в Білгороді. Він їздив на заробітки в Росії, там знайшов собі дівчинку, на якій женився. Зараз там проживають. Зараз у нас складні з ним відносини. Ну як, відносини нормальні, але про політику ми взагалі не розмовляємо з ним. Розмови з сином після початку повномасштабної війни, певнить пенсіонерка, стали зовсім іншими. Дзвоню, а у нього голос дрожить. Він боїться щось сказати. Він говорить, мама, там не говори, мама, об цьому не говори. Син, каже жінка, міг би повернутися в Україну, втім сім'ю із дітьми покинути не може. Ми зацепилися за війну, він говорить, мама, я, понятно, не пойду своїх убивати, я не пойду своїх убивати, якщо мені дадуть і заставлять, я краще себе застрелю. До війська чоловік, каже жінка, не годиться, має проблеми зі здоров'ям. Але знаючи, що Путіну байдуже, кого відправляти на смерть в Україну, боїться. Я не знаю, що далі з ним буде. Не дай Бог його призовуть в ту русську армію. Говорю, лучше садись тоді в тюрму. Там теж люди сидять. І з сином я не знаю, що я коли дзвоню йому, його голос дрожить. Нині донечанка живе на Волині. Жінці надали прихисток будинку, який облаштували для внутрішньо переміщених осіб. Сюди приїхала, коли котрась із чергових ракет мало не зруйнувала її домівку. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Народився на Рівненщині, навчався у Росії, а став священником на Волині. Митрополит Павло Лебідь, який зараз під домашнім арештом та підозрюється у держзраді, провів 5 років свого життя у селі Низкиничі на Волині. Успенський храм на території монастиря – перше місце його служіння як священника. Що у Низкиничах кажуть про відомого владику та у яку церкву ходять? Дивіться у наступному сюжеті. Сьогодні священнослужитель з українським паспортом та із проросійськими поглядами. І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізі і все. А сюди і люди довольні. Відомий митрополит Павло, а в миру Петро Лебідь, нині перебуває під домашнім арештом. 1 квітня намісника Успенської Києво-Печерської лаври затримали правоохоронці. СБУ знайшла докази, які свідчать про те, що він розпалював релігійну ворожнечу, виправдовував і заперечував збройну агресію Росії проти України. Всю Москву передали, вже з Москви дзвонять некоторі. Благочестиві люди. Нічого, помоги Господь спастись. Як же український митрополит, який запевняв, що він і його паства завжди на боці України, міг так учинити? Священнослужитель народився не десь в Росії, а в селі Борбен Рівненської області. Світську освіту отримав у Луцьку, а релігійну вже у Московській духовній семінарії. Після її закінчення Павло став настоятелем Успенського монастиря в селі Низкиничі на Волині. Тут колишнього настоятеля добре пам'ятають. Питають старші люди. Ось пані Галина каже, що тодішній Павло Лебідь і нинішній – це дві різні людини. Для мене шок. Я бачила, як він в тих ципах. Я не знаю навіть, що сказати. Я не знаю. То для мене був дуже великий шок. Дуже великий шок. Ну, раз він так зробив, як то кажуть, то Бог йому суддя. За 5 років, які Павло Лебідь провів на Волині, не обійшлося без скандалів. За його правління у храмі знищили унікальний бароковий іконостас 18 століття. Тодішній настоятель вирішив позбутися пам'ятки, бо та була у незадовільному стані. Замість того, щоб віддати у музей, грозився спалити. Зараз рештки іконостасу реставрують. Надалі він перебуватиме у музеї. Про це і не тільки. Ми хотіли поговорити з теперішнім настоятелем обителі архімандритом Вікентієм Мазуром. Він очолює монастир з 2020 року. Обійшовши всю територію, намісника не знайшли, на телефонні дзвінки він не відповідав. На подвір'ї монастиря тихо, храм зачинений. У іконній крамниці нам сказали, що хтось з монахів точно є на території. Леонід якраз порався із землею і поспілкуватися не відмовився. Чернець каже, що у цьому монастирі проживає вже 4-й рік. Про владику Павла багато сказати не може. Він монах, він сам має знати, що йому можна робити, що ні. Що? Він сам знає. Він владика, він сам буде відповідати перед Богом не тільки за себе, а й за нас. Що нам до нього? Людину не заставиш робити те, що ти хочеш. Кожна людина робить, що хоче. От чого є святі, є іуди. За словами Леоніда, у монастирі сьогодні постійно мешкають троє ченців. За подіями в Україні стежать. І щиро не розуміють, який зв'язок може бути між УПЦМП та Росією. Як і ці жінки, яких ми зустріли на території собору. Скільки років побудований вже тут, як то кажуть, на Україні. А ми виросли тут, як то кажуть, в місті, в селі, що, і з якою ми можемо бути зв'язані з Росією, слухайте. Дальше. Так само намісник, всі в церкві моляться за Україну, за правительство наше, за всіх моляться, за воїнів, все. Що, ну, до чого ж тут Росія? Село Низкиничі невелике, тому так склалося, що більшість прихожан Успенського храму – мешканці Нововолинська. У 2019-му селяни робили спроби покинути московський патріархат. Тоді низкиничани зібрали збори та прийняли рішення про перехід. Паралельно ж монахи провели свої, де одноголосно з іншими прихожанами проголосували проти переходу. Всі вирішили, що ми залишаємося у нашій канонічній православній церкві. Таке рішення одноголосне всіх людей. Вони не були зігнані, вони не були примушені, вони добровільно всі поприходили і сьогодні добровільно поставили свої підписи за те, щоб ми в дійсності Українська Православна Церква. З того часу питання московського патріархату самих Низкиничах гостро не стоїть. Частина людей просто перестали відвідувати храм після повномасштабної російської агресії. Я не хочу, щоб була російська церква. І все. А коли не перестали хочу ходити?
перестала, як почалась війна. І не хочу. Через те, що тут нема справедливості. Пані Галина пригадує нещодавній похорон загиблого героя із Низкинич. Каже, люди чекали, що молитимуться українською мовою. Хоча б раді поваги тих солдатів з тими прапорами. Міг він, отче наш, по-українськи сказати, ради них. Вони ж за Україну життя віддали, а не за кацапів, які гвалтують, вбивають наших діток, манюнів. Він то говорить по-українськи, вміє. І вче наш міх, раді поваги тих солдатів. Проте парішнього намісника Низкинецького монастиря Вікантія люди відгукуються добре. Бо, кажуть, він навів на території порядок. Утім, чому настоятель досі залишається у Московському патріархаті, не знають. Моя позиція – українська церква. Я свою позицію не міняю. Держава, війна, хлопці гинуть. Проти батюшки нічого не маю. Хай править, як править. Він господар, він того вартий. Ну ні. Ба більше, Низкинецький монастир має українське коріння, пам'ять місцевий історик Юрій Валінець. Його фундатор Адам Кисіль, який похований на території святині, належав до Київської митрополії, яка у той час підпорядковувалася Костянтинопольському патріархату. Адам Кисіль – це був один з тих, хто прийняв пункти заспокоєння руського народу, згідно якого в Речі Посполитій було визнано православ'я на рівні з католицизмом. Один із фундаторів Києво-Могилянської академії і так далі. Тобто це людина, яка досить знакова для нашої історії, яка прямо захисник суто українського православ'я, не російського, а українського православ'я під Константинопольським патріархатом. Історик розповідає, що у 19 столітті, коли храм підпорядковувався російській церкві, під час богослужіння молилися українською мовою. Про це свідчать архіви. Там прямо писалося, що всі громади, тобто всі люди навколишніх всіх збігалися, щоб послухати мелодійний спів українською мовою. Спеціально хор тренувався для того, щоб українською виконувати пісні і так далі. Навіть той самий священик змушений був тренуватися. Але це говорило про цю духовність нашого народу, те, що ми все ж таки бачали себе як приналежними до української церкви, і ми цю тенденцію маємо зберігати. Марія Вавронюк, Василь Марещук, 12 канал. Пригріло сонце і в Луцьку відкрили купальний сезон. Самісінького ранку на міський пляж йдуть люди, хтось купається, хтось засмагає. Тим часом дерматологи вже відзначають збільшення пацієнтів із проблемами шкіри. Коли засмагати корисно і як вберегти себе від фотостаріння, подразнення й опіків шкіри сонцем – далі у сюжеті. На центральному пляжі в Луцьку вже відкрили пляжний сезон. Вранці біля водойми чимало людей. І не дивно, бо на термометрі сьогодні 25. Тут є спортсмени. Ми тут постійно тут займаємося. Та не весь день. До 11 години займаємося, щоб не опікатись на сонці. Є і ті, хто приходить на пляж за засмагою. А ото сонце нащо? Та про небезпеку сонячних ванн лучанин знає. Тому засмагати приходить тільки вранці і лише на 2-3 години. Далі жарко сильно. Засмагати, каже, треба вміти. Не щодня, поки не загорю. Днів 10. Угу. Далі хватить. Більш все одно не загориш. Дерматологи певнять, з 12 до 16 години небезпечно перебувати на вулиці. У цей час сонце активне і навіть агресивне, а ультрафіолетовий індекс – найвищий. Як наслідок… Є таке розуміння, як фотостаріння, є таке розуміння, як сонячні опіки, є таке розуміння, як подразнення шкіри. Та все це можна отримати не тільки лежачи на пляжі, а й під час походу в магазин, на роботу, в школу, себто просто перебуваючи на вулиці. Запобігти ж цьому можна декількома простими методами. Закривати тіло легким одягом та носити головний убір. Не треба забувати і про панамки, про капелюхи, про косинки, які мають великий широкий круг. Для дитини панамка, собі то ні. І все. Стараємося бути в тіньочку, щоб сонце не світило на голову. Ну і гуляємо в першій половині дня, не в активну фазу сонця. Наступний і не менш важливий спосіб – сонцезахисні засоби. Ними треба захищати обличчя та відкриті ділянки тіла. Використовуємо СПФ, там де 50 дорівнює.
Нині пам'ять мадик таких є безліч. Це і креми, і бальзами, і лосьйони. Який же кращий? Перш за все, радить лікар, обирайте доступний для вас по ціні. Можна взяти дорогий і користуватись десь колись? Ні, це не працює. Краще собі дозволити бюджетний і згідно рекомендацій, а більшості рекомендацій це кожну другу, третю годину все ж таки наносити. Буде більше користі від регулярного використання, ніж десь колись. Є тонкощі у нанесенні таких засобів. Бажано б за хвилин 15-20 до виходу на вулицю, поки шкіра ще не розігріта, і норма нанесення крему, кількість крему, яка помістилася на фаланзі вказівного пальця, повинно покрити площу долоні. Переборщити із кремом – мало того, що економічно невигідно, та ще гігієнічно неправильно. Потім цей крем все ж таки на дії ультрафіолету на шкірі нагрівається, тече, на нього прилипає пилюка. Що цікаво, думати, що намастившись один раз кремом, ви захищені від агресивного сонця на цілий день – помилка. Кратність нанесення крему чи засобу повинно бути на кожну другу, третю годину. Як є крема, що пишуть, не змиваємі, є, що, але сильно за 2-3 години він втрачає свою ефективність. Ефективність, тому це той розхідник, який потрібно регулярно, систематично наносити. Перевірити, наскільки агресивне сонце в той чи інший день, просто. У прогнозах погоди, як правило, зазначають ультрафіолетовий індекс. Це показник, що характеризує рівень ультрафіолетового випромінювання. Якщо показники до 2-3, можна не користуватись кремами. А якщо більше 3, це вже вимагає нанесення того чи іншого захисного засобу. Для надійного захисту медики радять обирати засоби, рекомендовані міжнародними незалежними організаціями, які займаються дослідженням розвитку меланоми. Анастасія Качина, Василь Марещук, 12 канал. Цього тижня у Луцьку нагородили найкращих учнів олімпійців Волині. Цьогоріч, попри війну, участь в олімпіадах різного рівня взяли понад 100 тисяч школярів. Наші волиняни здобули низку перемог і на всеукраїнських турнірах. Більше про це у сюжеті. Марина Пух – переможниця Всеукраїнської олімпіади з хімії. У залі Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти вона отримує відзнаку за досягнення у навчанні. Школярка навчається у 8 класі Нововолинського наукового ліцею. Пригадує, цей предмет їй сподобався з першого уроку. Там дуже багато теорії, там загалом рівняння. Спочатку, якщо не вивчиш теорію, ти будеш знати, як змішати, і це може призвести до поганих наслідків. Але вона дуже цікава наука, мені сподобалася. Готувалась до олімпіади наполегливо. 2 тижні до цього, каже, займалася лише хімією, аби показати хороший результат. Дівчина пригадує, як вчителька сповістила її про перемогу. Спочатку вона мені сказала, ти сидиш чи стоїш? І я кажу, я сижу. Вона каже, ну в тебе перше місце, вітаю, зірка. Я спочатку не зрозуміла, а потім як зрозуміла, покликала маму і зразу сказала. Була дуже рада, але так якось незвично було, бо я думала, що може максимум друге бути, а тут перше. Дев'ятикласниця Анна Марія Новак брала участь у Всеукраїнській олімпіаді з історії. Учениця 4-го Луцького ліцею зайняла почесне 2-е місце. Каже, саме історія відіграє велику роль у її житті. Це визначає велику частину моєї особистості. Я вважаю, що це необхідно мені для того, щоб робити правильні вибори в житті, як і громадянки, так і особистості. Учениця вважає, що своєю історією нині слід поцікавитися усім українцям, де б вони не були. В цьому плані мала би ще більше зрости роль історії в житті кожної людини, громадянина України і тих, хто зараз за кордоном. Під час дійства, що зветься «Інтелектуальний Олімп», нагородили найкращих учнів Волині. Тих, які здобули 1-е, 2-е та 3-е місця на різного роду олімпіадах та конкурсах. Це обдаровані діти, які гарно мають пам'ять, розвинене абстрактне мислення, вони рухливі як ртуть, вони активні, вони запитують, вони постійно ставлять перед собою високі планки і цих висот досягають. А ще вони і креативні, і вміють фантазувати, а разом з тим вони і креативно оцінюють реальну дійсність. Волиняни здобули 1-е місця у всеукраїнських олімпіадах з географії, хімії та біології, чимало 2-х та 3-х місць з історії, інформатики, української мови та літератури.
Молоді містя наші школярі завоювали й у міжнародних конкурсах. Знавців української мови імені Петра Яцика та мовно-літературних змаганнях учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Для когось це був, мабуть, дебют. А хтось завершує свою олімпійську дорогу. Дехто очікував більшого, ніж вдалося досягти, а хтось почувається на олімпі слави. Однак кожен з вас переможець. Нагородили й вчителів, адже саме вони вкладали знання у своїх вихованців та працювали задля їхнього успіху. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. Таким побачили ще один тиждень травня журналісти 12-го. Як завжди, дякую за увагу і, звично, сподіваюся, що тиждень прийдешній буде багатшим не просто на інформаційні приводи, а головне – на добрі новини. Разом до перемоги і до зустрічі.